серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Кримські партизани руху Атеша розвідали, в якому стані перебуває штаб Чорноморського флоту Російської Федерації після атаки. Фото будівлі, де знаходиться штаб Чорноморського флоту, партизани публікували у себе в телеграм-каналі. Вони підкреслили, що руйнований штаб Чорноморського флоту – це символ того, що російська армія буде розбита, а Крим звільнений від окупації. Цитуємо наших партизанів. Наші агенти з Севастополя побували біля штабу Чорноморського флоту Російської Федерації і доповіли нам про його стан. КПП продовжує працювати, а з боку моря біля штабу чергують солдати. Також частина будівлі продовжує функціонувати. Зруйнований штаб Чорноморського флоту – це символ того, що російська армія буде розбита, а Крим звільнений. Ми працюємо над тим, щоб у 2024 році зруйнованих воєнних об'єктів було кратно більше. Нагадаю, що 26 грудня вночі сили оборони знищили російський великий десантний корабель «Новочеркаськ». Після знищення цього «Новочеркаську» у Феодосії почали шукати інформаторів Збройних сил України. Центр міста оточили та перевіряли документи у цивільних. Відомо, що під час ракетної атаки по кораблю «Новочеркаськ» на ньому перебувало 77 моряків. Так от, власне, про ці моряки. Це вже підтвердило їхнє інформагентство. Офіційно 77 ліквідовано, тобто пропали безвісті, а 20 з чимось там просто такі зникли, перепрошую, травмовані, і в них травма різної важкості. Загалом, ви ж розумієте, що там значно вищі в них втрати, вони офіційно лише повідомили, бо треба щось відповідати. Загалом, яка ситуація така, що Путін таки тікає з Криму, тому що заплановане створення військово-морської бази уздовж узбережжя Чорного моря в Абхазії займе кілька років. Російський флот виявився вразливим в Криму, попри масштабні витрати на зміцнення оборони півострова. Подробиці повідомило агентство Bloomberg. Незабаром після анексії в 2014 році міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу заявив, що до 2020 року Росія інвестує 86 мільярдів рублів. На той час це орієнтовно 2,5 мільярди доларів. У нові підрозділи ППО та морської піхоти. Ці кошти повинні були бути спрямовані на створення ефективної системи захисту. Але цього не відбулося. Росія наразі не коментувала місце перебування свого Чорноморського флоту, хоча супутникові знімки показали, що судна, ймовірно, перемістилися з Севастополя після атаки по російському штабу. Після тижневої атаки у Феодосії флот тепер фактично ховається в Новоросійську. Проте українським військово-морським безпілотникам у серпні також вдалося знищити великий десантний корабель у цій локації. Очікується, що плани російських окупантів створити військово-морську базу далі на південь уздовж узбережжя Чорного моря в підтримуваному Кремлем сепаратистському регіоні Грузії, Абхазія триватимуть, от те, що я казав, кілька років. Абхазія і надалі це міжнародно визнана частина Грузії, яка протестує проти цього кроку. Кремль зазнав репутаційних, до речі, втрат після удару по Феодосії. Атака відбулася за день після того, як очільник Російської Федерації Володимир Путін відвідав церемонію підняття прапора трьох нових військових кораблів у Санкт Петербурзі. Захід відбувся в межах кораблебудівної програми, яка, за його словами, спрямована на фундаментальне підвищення військово-морської потужності Росії у всіх стратегічних областях. Загалом підсумуємо те, що Чорноморський флот Російської Федерації страждає дуже сильно. Саме тому, от, власне, для берегів Абхазії вони розповідають, що створюють новий флот. Вони не створюють новий флот. Вони просто перекидають все від Севастополя і від Криму, і від західних акваторії Заходу, від тимчасово окупованого Криму, тому що постійно є під враженнями. Як факт, ми вам показували Сі-Бейбі, який надводний наш дрон, малюк морський, який може тепер вести вогонь і вражати цілі, не лише таранним способом. Що ж, давайте далі говорити про те, що відбувається і, до речі, в Росії, так, і не лише в Росії, а серед наших союзників. З нами зараз на зв'язку Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерій, вітаю в цьому році. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі. Хотів би згадати, от в Новий рік Путін помпезно відвідав госпіталь, відвідав цих от окупантів поранених і знову ж таки почав говорити про завершення війни на своїх умовах. Чому так часто зараз він говорить про ці речі? З одного боку, кажуть, що це і ПСО, тому що наративи, мовляв, вони хочуть просувати наступні, що от Росія готова не воювати, а от українці, такі от негідники, відвоювати свою територію. Ну, я думаю, причина тут, вона на поверхні, тому що Росія, якщо робить такі заяви постійно, і будь-яка сторона конфлікту, яка починає говорити про перемовини, вона чому про них говорить? Тому що у них недостатньо засобів для продовження наступальних дій або оборонних дій, і немає можливості завершити або досягнути ті цілі, які вони ставили перед собою. Хоча я там чую від багатьох моїх колег про те, що, мовляв, Путін дуже розмито ставив цілі, так званої СВО, коли взагалі розпочинав. Ну, я дещо не погоджуся, тому що він чітко говорив: демілітаризація, денацифікація, усунення режиму київського, перепрошую, режиму від влади. Тобто це, ну, очевидно, метою, це вже, ну, не треба навіть пояснювати, мабуть, більше, є те, щоб Україна була під протекторатом Росії. Він цього хотів, ціль вона залишилася, він цього досягнути не зміг. Йому, звісно, ще треба передишка, в нього острах того, що якщо ситуація залишатиметься хоча б така, як нині, а Захід не припинятиме допомогу, а направду він її не припинятиме. Єдине, що зараз змінюються формати фінансування військових замовлень і так далі, це абсолютно очевидно. То він може зазнати суттєвої поразки. Зараз складно говорити, які вона формі там може бути для Росії. Це для мене очевидно. Ну, для мене особисто це очевидно. Те, що дискусія йде ось доволі вже тривало стосовно переговорів, можна, звісно, згадувати і початок вторгнення, але загалом десь останні 4-5 місяців такі заяви лунають постійно. Постійно, все наполегливіше, наполегливіше. Це ознака слабкості. Ознака реально того стану речей непривабливого, який сьогодні є на Росії. Зараз, незалежно від того, хто це артикулює, згадайте, перед Новим роком це говорив і Лавров. Я б говорив би не Путін, а Росія. Росія говорить про ці переговори. Вона натякає, що, мовляв, там вони і США посилають якісь сигнали десь дипломатичними каналами, щоб нас садити за цих переговорів. Вони називають навіть свою умову вже. Вони говорять про те, щоб залишили за ними контроль території, які зараз вони окупували, і контролюють, і щоб так було надалі. Тобто абсолютно очевидно, що вони прагнуть. Якщо у вас так все добре, да, от росіяни, ви там маєте потужний ВПК, у вас там співпраця з Північною Кореєю, яка там нескінченними потоками постачає вам снаряди і так далі. Так а чого ви тоді? Давайте, ну, ви ж можете, ви ж зараз показуєте, що ви дронами б'єте по цивільних об'єктах, ви ж не можете більше нічого вдіяти. Ну, обрали собі за об'єкти музей Шухевича і Бандери. Ну, вибачте, це ж ідіотизм вищого гатунку. Тобто ви на більше не здатні. І в такий спосіб і детероризують, і провокують, і підштовхують до того, щоб Захід дійсно на нас тиснув стосовно саме перемовин. Але, ну, якщо брати статистику останніх 4 місяців, то вони зазнали таких серйозних втрат, яких ще не мали за весь початок широкомасштабного вторгнення. Це неймовірно. Вони лише по грудню втрачали щодня 1 тисячу, складно сказати, людей, да, мобілізованих до свого війська. 1000. Це цифра просто космічна, як на мене, враховуючи те, що вони не досягли, ну, практично ніякого успіху. Є поступи, звичайно, на фронті там на кілька там кілометрів, ми можемо відзначати десь там на сотні метрів, але загалом суттєвого зламу ж не відбулося. Це очевидний факт. Тобто потужна російська армія, яка заявляла про свою потужність попередні роки, вона не здатна на сьогоднішній день досягати цілей. А кількість втрачених танків за 4 місяці майже 1500. Це, ну, цифра, яка це за останні 4 місяці, це цифра, яка фактично складає половину втрат попереднього періоду. Ну, це, от якщо аналізувати ці дані, то я бачаю за цими заявами, які зараз з Росії лунають, виключно прагнення заморозити війну на своїх умовах, бо вони розуміють неспроможність в майбутньому, от в нинішньому вже 24-му році, вести так потужно наступальні свої операції далі. Просто неспроможні.